Доброго ранку, друзі! І кажемо ми вам ще раз, як анонсували, повернулися не самі, повернулися з гостем. Так, сьогодні ми говоримо про спорт. У нас Владислав Рущак в ефірі. Це воркаутер, спортсмен, фаєрщик, як його ще й не називали, правда? Так, ну і напевно, якщо так просто підводити риску, просто хороша людина. І зараз ми вам трішки більше про нього розкажемо, а точніше, він сам нам розкаже, де він нещодавно був. Це досить таки довга і крута історія. Остання моя поїздка, яка в мене відбулася, це поїздка в Білорусь, таке місто як Гродно, на четвертий біг-міні-фестиваль вуличного мистецтва, де я показував вогняне шоу, яке демонструють буквально декілька людей в світі, яке заключається в такому понятті як вогняний бриз або подих вогнем, як його називають у народі. Нічого собі, дуже цікаво дізнатися, от де ці навички ви здобули? Ой, це довга історія. Почав я з того, що познайомився з людиною, яка мене вивела на колектив вогняного мистецтва, з яким я почав виступати. Це було 5 років тому, 3 роки я з ними провиступав. Останні 2 роки перед поїздкою в Білорусь я не тримав ані жодного реквізиту в руках, ані не готувався. Останній мій виступ, який був окрім Білорусі, це був фестиваль вогняного мистецтва Firelight Fest. До того я займався в вогняному колективі, виступав, напрацьовував ці навички, відео, навчання, спроби, обпечені руки, обпечене обличчя, декілька граблей, які вдарили по лобу, і так я досягнув такого рівня. Що взагалі людей надихає займатися цим? Скільки це років тривало? Надихає в першу чергу бажання виступити. Хто хоче, той може. Публіка, аудиторія, вогонь. Небезпека. Вогонь це завжди вражає, це подобається людям. Коли ти виходиш на сцену, тобі люди кричать. Цього достатньо, аби цим займатися. Кричать огонь, огонь! Горить, горить всі. Бувало й таке. Це дуже реально видовищно, і на кожному заході, де якесь фаєр-шоу, то і справді, правду кажете, людей все більше і більше залишається саме на цю частину. Добре, як взагалі виникла така задумка вся саме поїхати в ту країну і взяти участь? Ну і власне, які там успіхи, як все вийшло чи не вийшло? Скажу вам так, я взагалі мав трошки інші напрямки. 4 місяці тому я задумався, а чи не повернутися мені в, так би мовити, в індустрію вогняного шоу. Чому я так подумав? Мені цього не вистачало. Не вистачало виходу на сцену, не вистачало криків людей, цієї небезпеки, відчуття полум'я. Це та енергетика, яку не можна передати словами. Це треба бути, бачити і відчути. Можна відчути зі сторони глядача, можна відчути зі сторони артиста. Коли ти виходиш на сцену, люди кричать, коли ти виходиш за куліс, бо цей кіпіш, як всі кричать, одне, друге. Це просто надихає на розвиток. Тобто це приємна емоції, приємні відчуття, і цим хочеться займатися. Добре, а саме от той виступ, той чудовий виступ у Білорусі, як все відбулося? Були якісь, можливо, невдачі, те, що йшло не за планом? Не за планом вийшло, не за планом пішло. І відразу, як тільки мене оголосили, трошки від переживань я забув абсолютно свій номер. І я такий, стоп, а що я мав показувати? Музика пішла, о Боже, вже треба, вже, що робити? І я пішов. Почав виступати, якось почав імпровізувати. Я зізнаюсь чесно, якщо глянути з моєї точки зору, я показав нічого. Це абсолютне дно, яке тільки можна було показати. Але глядачам сподобалося. Глядачам сподобалось. Ну, сподобалось, це, ну, критика, моїм, це круто, сподобалось моїм колегам-артистам, які мене похвалили. Мені було дуже приємно. Мені було приємно послухати їхню точку зору, але моя точка зору казала, мабуть, вони мені брешуть. Тобто самокритика тут і здоровий глузд десь переважають над компліментами. Так. Ну все ж таки, от хто ще був в Закарпаття у Білорусі взагалі? Чи популярні такі фестивалі взагалі за кордоном? За кордоном ці фестивалі є дуже популярними, адже вони збирають набагато більші маси людей, аніж це відбувається в Україні. Взагалі вогонь вражає. Вогонь вражає не лише артистів, а глядачів. Тобто люди хочуть це бачити. І відповідно це користується попитом, фестиваль відбувається. Як я потрапив на фестиваль? В Ужгороді відбувався фестиваль вогняного мистецтва Firelight Fest. Я просто вийшов на нього виступити в батлах. Батли я програв, звісно. Це було геть, мене рознесли. Людям сподобався артистам мій вихід і моя подача, і мене запросили на даний фестиваль. Звісно, я не міг відмовити, тому що я вже прийняв рішення рухатись в цьому і досягнути певних цілей, про які я далі розповім.
Що стосується Білорусі, Білорусь зібрала майже 2000 людей. Щоб ви розуміли, переді мною було 2000 людей з різних країн світу, в тому числі Росії і Білорусі. Наскільки популярний цей вид спорту десь за океаном? Тобто я знаю, що тепер в Закарпатті буквально останні декілька років почався розвиток. Знаю Ірину Мартин, вона організовувала Fire Life Fest. Я побувала, чесно кажучи, намагаюся згадати, чи бачила я вас там. Все насправді, от особисто я завжди запам'ятовую вогонь. Артист – це важливо, але от люди, мені здається, тому і йдуть. Їм не важливо, що головне, що воно світиться, головне, що дійсно оця небезпека. І як, ну, взагалі, на Закарпатті цей напрямок розвивається? Це перше питання. Ну і от як розвивається десь за океаном? Тобто, чи були люди із Штатів, наприклад, чи з Канади? Я вам розкажу так, ось зараз порівняємо Україну, Закарпаття і європейські країни, Сполучені Штати і так далі. Що стосується Закарпаття? В першу чергу, вогняне мистецтво – це мистецтво, яке спонукає людину розвиватися, досягати певних цілей, досягати певного успіху в даному напрямку. Друге – це є комерція. Без комерції – це любительське заняття. Відповідно, будь-який фаєрщик хоче на цьому заробляти, і це дає йому можливість рухатися в напрямку бізнесу і заробітку. Ну і, в принципі, це мотивація. Так. Як ми знаємо, що Закарпаття – це унікальні весілля на 500 чоловік, 800 чоловік, і, відповідно, там потрібне вогняне шоу. Якщо є попит, цей напрямок розвивається. Якщо порівняти тенденцію років 5 тому і зараз, тенденція трошки спала. 5 років тому на Закарпатті був більший попит на вогняне мистецтво. Зараз наших людей нічим не здивуєш. Закарпатті вбитих але, вже. Але такі люди, допустимо, як Ірина Мартин, організовуючи дані заходи як Fire Life Fest, знову провокує нову хвилю цього напрямку. І він буде користуватись попитом. І як на мою думку, він вже починає набувати нового рівня попиту. Що стосується за кордоном проводяться дуже масштабні заходи, які збирають повні стадіони людей, які збирають найсильніших фаєрщиків світу. Ось, допустимо, найближчий фестиваль, який буде відбуватися за кордоном, це знову ж таки в Білорусі, в Мінську, який я, звісно ж таки, відвідую. Він мав відбуватися з 17 по 19 серпня, але по технічним причинам його переносять на 7-10 вересня. Цей захід збирає около 5 тисяч осіб, як мені говорили. Я ще там не був, я лише бачив відео, бачив анонси. Він збирає 5 тисяч людей з усього СНГ, в тому числі з Європи. На БМФ, куди я їздив, там були люди з Німеччини і були люди з Польщі. Угу. Тобто тут набагато більші масштаби. Так. Круто. Що ж, ми вам бажаємо там дуже вдало виступити. І мене ще цікавить, от, окрім цих от вогняних подихів, бризу і так далі, чи якісь там акробатичні рухи теж є. Що ще цікавить от людей, окрім вогню? Чи може от якось сам фаєрщик стати от на перше місце і показати, окрім цього, я ще можу те-те і те? Ну, мені здається, що однозначно, що може. Ну, нас, згадуючи фестиваль, просто вийти і помахати вогнями – це не те. Може, погодься. От і справді, наскільки важлива от якась така спортивна підготовка для людей, які займаються фаєрами? Я зрозумів ваше питання. Ну, скажімо так, в будь-якому випадку спортивна людина, яка гарно виглядає, яка може щось виконати, буде виглядати набагато більш вражаюче і круче, аніж людина, яка вийде там потрясе жиром. Це однозначно. Якщо... Ну як? Ну, не знаю, вражаюче. Ну, знаєте, самокритика – це добре, але ви дуже гарно виглядаєте. Так, ми на це і робили ставки. Що ж, продовжуйте. Продовжую. Відповідно, спортивна людина завжди в будь-якому, будь-де, чи це вогняне шоу, чи це актор. Подивімося на Джейсона Стетхема. О, крута дійсно. Людина. А тепер уявіть, якби Стетхем вийшов на сцену і плювався вогнем. О, це би було. Мені здається, що він же це робив. Принаймні, якщо вірити якимось мемам в інтернеті, він же все зробив. Це людина, яка в енциклопедії пише, всі мудрі цитати належать йому. А ну наш місцевий Стетхем. Так, продовжуйте. Тут Стетхем хай буде, там зараз ми поговоримо про мене. Це правильно. Так. І як я говорю, в будь-якому випадку спортивна людина виглядає набагато краще. Що стосується акробатичних рухів, в подальшому я особисто планую додати до своєї шоу-програми силові акробатичні вправи. Можна додати і акробатичні спортивні гімнастики – це стрибки. На жаль, до цього рівня мені ще потрібно трошки займатися, тому що це трошки такі граблі, на які можна раз упасти і буде дуже боляче. В будь-якому випадку, є такі люди, особисто я знаю одну людину під псевдонімом Белка.
Він є один з бризерів України. Він виступав на Fairlife Fest, від нього я й програв. Чому? Тому що людина вміла стрибнути один елемент. Але з часом я цього також досягну. Ну, тим більше з такою фізичною підготовкою, я думаю, це однозначно вдасться. Тому що не забуваємо про те, що ви ще дуже великих успіхів досягли у воркауті. І, відносно великих. Ну, давайте не будемо скромними такими. От буквально 2-3 тижні тому у Рахові пройшов фестиваль стріт-воркаут. Так. І ви просто показали неперевершену фізичну підготовку. Я там була. Я можу про це стверджувати. Ну, взагалі, трошки нам розкажіть, як розвивається цей вид спорту у нас на Закарпатті. За останній рік, 2018, даний напрямок вийшов знову-таки на нову хвилю популяризації. Особисто моя мета – зробити так, аби даний напрямок спорту був у кожному населеному пункті в Закарпатті. Уже на даний період воркаутом займається Міжгір'я, Міжгірський район весь, Рахів, Рахівський район весь, певні населені пункти. Лідирують в цьому напрямку Ужгород, звідки я приїхав, і Великий Бичків. Це два найсильніші пункти. Наразі в невеличкому селі Негровці Міжгірського району є одна дівчинка, Неоніла Попович, яка вже 25 серпня в Києві виступає на встановленні рекорду світу по віджиманням і підтягуванням. Ну, слухайте, це дуже круто, а от я пам'ятаю, я ще вчилася в школі, клас так 8-9, це було давно, а в мене був однокласник, ну, як і в звичайній школі був двір із цими брусями і так далі, і він таке витворяв, і тоді на нього дивилися, знаєш, як на відлюдника, ніби, о, Господи, відійди, що ти таке можеш. А потім я прийшла в університет, потім ми з вами познайомилися, вас ще таке маленьке, пам'ятаю, там бігали під цими брусями і щось намагалися зробити. Зараз ви виросли просто неймовірно. Ну і власне це вже давно, от цей напрямок давно вже на хвилі якоїсь такої реальної популярності. І хлопці, які цим займаються, вони виглядають неймовірно, якось так, знаєш, мужньо приваблюють. От можу тобі сказати про те, що ми коли спілкувалися із спортсменами у Рахові, то практично кожен з них перевагою цього виду спорту назвав його доступність. Тобі не треба якесь додаткове устаткування. Вистачає іноді турніка десь в дворі, і ти просто працюєш. Ну, взагалі, скільки треба працювати, щоб досягти певних результатів? Я маю на увазі візуальних, ну і, звичайно, фізичних. Я вам скажу, це дуже індивідуальна річ. В кожного різний обмін речовин, різний стиль життя. Я вам скажу на власному досвіді. Особисто мені досягнути якихось результатів надзвичайно важко. По-перше, є ектоморф. Хто розуміється у фітнес-індустрії, знає, що таке певний тип складу тіла. Є хлопці, які за місяць виростають до таких періодів, що їх не можна не впізнати. Це я. Це абсолютно індивідуально. Залежить від дотримання графіку, тренувань, харчування і обов'язково стилю життя. Особисто в мене надзвичайно активний стиль життя. Я або вдома годинку, або вже в поїзді сплю, в поїзді їм, в машині сплю, в машині їм. Тобто в мене надзвичайно активний стиль життя, і це впливає на певний прогрес. Є хлопці, які можуть вести такий самий стиль життя, але їхній обмін речовин, їхня структура тіла дозволяє їм досягати набагато швидше успіху. В середньому, в залежності від того, які цілі ставить собі людина. Якщо ціль стати топ, найкращим, найсильнішим у всіх напрямках воркауту, це сила, це динаміка. 3 роки. 3 роки і людина може стати досконалим атлетом. 3 роки сумлінної праці. Це дуже важливо, наскільки інтенсивно ви займаєтеся, наскільки часто тренуєтеся. І що їсте? І харчування, наскільки це важливо? Харчування – це 70% успіху. О, Господи, так не люблю це речення. Я його так часто чую, так плачу, коли його чую. Харчування – це 70% успіху, 20% успіху – це графік, і 10% успіху – це тренування. Тобто лише 10% залежить від тренування? Лише 10%. Але ці 10% мають бути настільки якісними, інтенсивними, максимальними, скільки це лише можливо. Добре, що треба їсти? Давайте, так, коротко. Я думаю, можливо, зараз хтось захопився. Коротко. Білки, вуглеводи, амінокислоти. Те, що і зазвичай, так? Так. Вуглеводи в першій половині дня, білки в другій половині дня.
Ні. Все добре. Має бути сувар. Давайте ми продовжимо із спортом, бо я зараз свої уміння продемонструю на своєму. Ні, я би все ж таки послухала про харчування, тому що люди зазвичай думають дійсно, що треба робити якраз натиск на тренування, а забуваючи про те, що от дійсно, що ми їмо, як ми їмо, коли ми їмо, це також дуже важливо. Що кажете ви, як треба харчуватися, коли, можливо, якось поетапно, можливо, там по графіку, що, де, як, коли? Знову ж таки, це індивідуально, в залежності від структури тіла і напрямку вашого тренінгу. Є хлопці, особисто я знаю, він є топовим атлетом в Україні, це Віталій Фіщук. Він при своєму зрості 1,80 м, важить майже 100 кг і виконує ті самі елементи, які виконують хлопці, які важать 50 кг, але різниця між ними в об'ємах. Відповідно, має бути різний графік харчування, різний об'єм харчування. Є хлопці, які, і взагалі не лише хлопці, дівчата, які більш придатні до набору жирової чи м'язової тканини, так само хлопці, в залежності від типу структури тіла. Особисто я харчуюся 8 разів на день. Це 8 повноцінних прийомів їжі. Це перше, друге, гречка, м'ясо, білки, вуглеводи. Тобто в мене є певна таблиця, я знаю, скільки мені потрібно в день спожити вуглеводів, скільки мені потрібно в день спожити білків для мого росту і для того, аби я міг відновлюватися. Де ви знаходили цю інформацію? Ви Інтернет. Я вам відкрию секрет. Мені ще не було 17 років, я вже працював фітнес-тренером. Ой, дуже чудово, дуже класно. Ну що ж, ми продовжимо із такою темою класною. Стосовно от цього фаєр-шоу, ми, напевно, і завершимо розмову із саме у цьому руслі. Ви розказували про цей фестиваль у Білорусі. Ну і, власне, у нас є відео, ви нам показали, що ж ви там витворяли. І ми це обов'язково... Якщо це можна так сказати, витворяли. Ну, нічого, ми зараз продемонструємо нашим глядачам, що ж ви там робили, і на їхній розсуд залишимо вашу майстерність, вправність. Я думаю, що вони не будуть абсолютно байдужими. І, знаєте, хочеться побажати вам тої ж енергії, тої ж наснаги, того ж бажання. Ну і, знаєте, ми поговорили буквально 15-20 хвилин, а мені вже захотілося у спортзал. А я там дуже давно не була, на хвилиночку. Ну і, власне, от ми дякуємо вам за таку розмову, за мотивацію. Можливо, хтось після цієї нашої розмови теж скочить на Брусі і буде там витворяти неймовірні речі, хтось візьметься за вогонь і також дивуватиме своїх оточуючих. Ну, а ми продовжимо із відеоматеріалом із фестивалю фаєршіків, де, власне, і брав участь Владислав Рущак. Дякуємо вам за розмову, зустрінемося точно ще неодноразово, а вам кажемо не перемикатися, ми скоро повернемось.